Ну, і в нашій студії Марина Бардіна, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Марино, вітаємо. Доброго раді дня. Бачити. А скажіть, будь ласка, ось власне прийняття будь-яких резолюцій, які мають, ну або ж покарати Російську Федерацію, є багато, за що не будемо перераховувати, або ж допомогти Україні, вони потребують от щоразу візиту в те чи інше зруйноване місце. Європейських чиновників, європарламентарів. Ви знаєте, практика така, що вже багато наших європейських колег, чиновників, парламентарів приїжджали до України в різні міста, які були деокуповані. На Київщину багато наших колег приїжджали. Звичайно, що це посилює нашу адвокацію і можливість прийняття тих чи інших нормативних актів парламентами цих країн. І ми бачимо, що успішно, дійсно, парламент за парламентом приймають такі резолюції. І про створення міжнародного трибуналу для Росії, що є надзвичайно важливим для України, і по іншим питанням. Та буквально в ці дні в Києві, перебуваючи Урсула фон дер Ляєн, вона також говорила про відновлення України, от відносно того сюжету, що був показаний, і про механізм, як це можливо зробити за підтримки Європейського Союзу, за підтримки країн G7. Тому, звичайно, що всі ці особисті візити, вони допомагають нам в адвокації. Але разом з тим ми бачимо і без того велику дуже підтримку і в нашій комунікації з міжнародними партнерами, як онлайн, так і під час наших візитів. Пані Марино, дійсно, непересічна подія, винятково, можна сказати, тому що спільна поїздка єврокомісарів до нас у Київ, тим більше під час війни і на тлі повітряних тривог, це, ну, дійсно винятково. Але чому ми тепер не можемо почути висновки щодо нашого домашнього завдання? Кажуть, Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що будуть в усні висновки лише весною, а письмовий звіт та й взагалі восени. Ми дуже думали, що тепер оцінять наш прогрес. Ну, я хочу сказати, що Україна насправді шалено прискорює взаємодію з Європейським Союзом, своє бажання на повноцінне членство, на отримане нами кандидатство. І мені здається, що Україна тут дуже так результативно до цього рухається. Натомість в Європейському Союзі є свої правила, є свої норми робочі, як ця інституція працює як така. Да? Є певні там копенгагенські критерії відносно членства країн нових в Європейському Союзі. Вони такі досить є, знаєте, ніби і конкретними, і в той же час не дуже конкретними. Тому, зважаючи на низку цих таких бюрократичних процесів в самому Європейському Союзі, ми маємо те, що дійсно усну оцінку отримаємо навесні, але для нас це теж є позитив, розуміти чітко, да, як ми далі рухаємося і по тим сімом критеріям, які до нас були озвучені, і по низці інших, щоб почати вже переговори. І сьогодні під час саміту неодноразово звучала підтримка такого швидкого вступу України як вже повноцінного члена Європейського Союзу, да, тому що в нас дійсно дуже амбітні плани. Навіть якщо подивитися на інші країни, як тривав їхній процес, там, чи Болгарія, чи Хорватія, Румуни, які там одні з останніх вступали до Європейського Союзу, да, ми побачимо, що Україна надшвидко рухається, і це є дуже позитивно, хоча ми бачимо, які передумови сьогодні в нашій країні. Але мені здається, що європейські політики мають на це правильно реагувати і абсолютно підтримувати, пришвидшувати свої внутрішні процеси. Тому дай Боже, щоб ми вже після осені розпочали офіційний процес переговорів про вступ. Ну, власне, у березні, як напередодні, під час комісій, спільних комісій з єврокомісарами, їх аж 15 приїхало до України разом із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і головним дипломатом ЄС Жозепом Борелем. У березні формальна оцінка буде подачі рекомендацій щодо плану вступу і, власне, головну оцінку ми дізнаємося аж восени. Але що вчора було озвучено і причому неоднократно, це те, що швидкість не має йти за рахунок якості. Абсолютно. Я з цим абсолютно погоджуюся, але якщо ми подивимося, наприклад, на амбіції України, на те, що ми, подаючи заявку на кандидатство ще і отримавши відповідь, там, умову, скажімо так, по сімом пунктам, ми побачили, що Україна сама проявила ініціативу взяти там і зробити це до кінця минулого року. І ми зробили. Так, є певні нюанси, які будуть ще доопрацьовані по Конституційному суду, по цьому законодавству, зокрема. Але ж ми бачимо,
що все залежить в першу чергу від тих, хто цього прагне, хто це виконує або не виконує. Тому з боку Європейського Союзу і без того є, мені здається, позитивне сприяння. І візити Урсули, і візити Шарля Мішеля, який буквально минулого місяця був в Києві і сьогодні знову тут з нами. Тому, знову ж таки, наша задача робити свою роботу якісно, а задача, мені здається, Європейського Союзу пришвидшувати надання оцінок і оцих от таких традиційних їхніх процесів по комунікації з країнами. Тому що все-таки мені здається, що Україна – це такий кейс, який відрізняється від інших. В силу того, як наша країна там чи не єдина виборює взагалі демократію, виборює європейські цінності, ну, ціною нашого життя, ціною нашої безпеки українців, в першу чергу. І та шалена підтримка, яка сьогодні є в суспільстві, європейські колеги мають її бачити і правильно оцінювати. Вони бачать, але от щойно ми спілкувалися буквально перед вами із Андрюсом Кубілісом, депутатом Європарламенту, колишнім прем'єр-міністром Литви, і він, навіть він говорить, попри усю підтримку України, а ми ж бачимо щодня, як литовці нас підтримують, як поляки нас підтримують, естонці, багато-багато країн, вони не просто словами, а й діями цю підтримку висловлюють. Так от він говорить, що ну, реальність євроінтеграції і набуття повного членства України – це все ж таки 10 років. Ну, Це дуже багато, насправді. Ну, якщо ми подивимося навіть на ті інші країни, які там вступали, принаймні, виходячи це було 5-7 років і так далі. Мені здається, що Україна сьогодні має всі можливості вступити до Євросоюзу швидше. Зважаючи на те, що, по-перше, цього прагнуть українці, по-друге, я це сприймаю взагалі як таку особисту амбіцію президента, і для мене це дуже позитивно, тому що весь уряд, весь парламент, вся країна сьогодні працює в законодавчому, виконавчому полі на те, щоб в першу чергу адаптувати всю нашу юридичну систему до системи права Європейського Союзу, щоб інтегрувати наші ринки, щоб ми могли повноцінно працювати в юридичній площині, тому що де-факто вже сьогодні багато речей відбуваються. Це там і ті безвізи, і транспортний, і енергетична ось інфраструктура. Ось я хотіла вас запитати про це. Де ми, якщо брати цю дистанцію, рух до єдиного ринку, де ми зараз, на якому ми кілометрі? І чи продовжать нам безмитну торгівлю з Європейським Союзом не тільки там до половини 2023 року? Ну, звичайно, що в тих умовах, які ми сьогодні маємо в Україні, то ці такі спрощення для українців, вони будуть подовжуватися. Зважаючи на те, що ми йдемо до Європейського Союзу, то це є задача, повноцінна задача, яка там виконується, і маємо прийти до фінального рішення вже в такому, не на час та там воєнного стану, а повноцінно, тому що це, власне, і є мета, оця євроінтеграція і лібералізація ринку, спільний європейський ринок для України і так далі. Від цього це якби основа тих взаємовідносин економічних з Європейським Союзом. Тому це обов'язкова програма, якою ми рухаємося. Ну, але я для справедливості мушу поправитися, тому що той же Андрюс Кубіліс, він не говорив саме про 10 років, а він говорив про важливість набуття членства нами впродовж побажав, цього десятиліття. Побажав, щоб ми до 29-го року так стали вже членами Європейського Союзу. Для мене це дуже довго, я не знаю. Можливо, в силу там того, що ми живемо під ракетними ударами, а не наші європейські колеги, але мені здається, що Україна спроможна це зробити швидше. Бюрократію ми точно подолаємо. Тут бюрократія є в Європейському Союзі. От рішення, які ми чекали від Венеційської комісії по нашому законодавству. Там ми ж чекали, тобто це певний час потребує, а є ще деякі ініціативи, на які ми не отримали рекомендації аналізу Венеційської комісії. Відповідно, ми там чекаємо їхніх рекомендацій і тоді голосуємо наше законодавство, яке є там адаптацією до Європейського Союзу. Тому тут дуже багато таких моментів. Головне, що єврокомісари прибули до Києва. Головне, що відбулося, це спільне засідання уряду. Ми всі на одній сторінці і всі розуміємо, куди і як рухатися. Багато рішень навіть в ці дні було прийнято з приводу підтримки України, з приводу засудження дій Російської Федерації, анонсоване прийняття 10-го санкційного пакету до річниці повномасштабного вторгнення. Навіть не віриться, що ми вже говоримо про рік цього повномасштабного вторгнення, нашу стійкість. Тобто робота, вона відбувається, і
це в першу чергу кабінетна робота дуже часто. Та? Тобто там лідери полетять назад, а нам продовжувати оцю щоденну бюрократичну кабінетну роботу, щоб давати результати по євроінтеграції. Я маю надію, що дійсно той висновок, який там кожна країна протягом року після набуття кандидатства отримує по виконанню різних положень щодо євроінтеграції, що ми його отримаємо і матимемо позитивний висновок, відповідно, зможемо почати переговори. Переговори – це дуже важливий і так само не до кінця зрозумілий документовано етап. Тобто це буде залежати, знову ж таки, від нашої швидкості, від нашої прогресивності, від наших запитів до європейських колег і від їх реагування. Ну, як сказала безпосередньо на прес-конференції Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії учора, найемоційніший момент для усіх єврокомісарів і для неї особисто – це те, що ми в умовах війни тут плануємо наше спільне майбутнє. Дякуємо наші гості в студії. Марина Бардіна, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, була з нами.